Пане Романе, і там були представники міської ради також, і вони говорили про те, що римський камінь будуть використовувати, бруківку залишать поміж коліями, а асфальтом буде тільки на велодоріжках. Тобто все ж таки з бруківкою будуть щось робити, і відповідно менші об'єми будуть залишати, правильно? Чи більше, як воно буде відбуватися? Ну, щодо вчорашньої акції опору, то, власне, я її організував, а я не просто був присутній. В нас взагалі дивно твориться ситуація з бруківкою. Вона зникла вже не з 40, не з 60 вулиць, а практично з 80 вулиць зникла взагалі. Тому що частково вона закатані вулиці асфальтом, частково перекладені штучною бруківкою або плиткою хідниковою. А частково так на вулиці Заморстинівській вона просто замощена чи завалена битими залишками бруківки з різних вулиць. Що це означає? Це означає, що конденсаційну бруківку, тобто правильної форми, там червоного, чорного чи сірого кольору, вони кудись дівають на міфічні склади. Якщо б ці склади дійсно були і там бруківка зберігалася, мабуть, що висота вже була б як високий замок. Але її зникає, вона десь зникає, і навіть ніхто не показує, де ці склади є. Наприклад, є поруч вулиця Чернівецька і вулиця Двірцева площа, де вже взагалі повністю демонтована бруківка, заасфальтовано все. Вулиця Шевченка, де так само забрана, нижня частина забрана бруківка базальтова, там була така сама, як тут. Зараз я був сьогодні там на цій вулиці, там вже привезена інша бруківка, сіра гранітна. Тобто базальтова вже поїхала, привезена сіра гранітна. Щодо цієї бруківки, яка тут буде. Якщо ми, як ми пам'ятаємо, 22 числа минулого місяця виступав Садовий, а в день свого народження об'явив нам, ощасливив нас, що він знову йде на мера, тому що він ще не відремонтував двох вулиць. Шевченка та Степана Бандери. Скільки ми розуміємо, не вкрав двох вулиць. Так ось, про Степана Бандери він об'явив, що тут буде заасфальтована вся вулиця, бруківка буде залишена тільки в межах трамвайних колій. Вчора приходив Андрій Білий і вже сказав по-іншому. Сказав, що буде бруківка в межах трамвайних колій, а вулиця буде закладена римською плиткою. Хочу сказати, що ця римська плитка, вона є тротуарна плитка, а не плитка для автомобілів. Тобто з нас просто сміються, нас просто обманюють, нас просто обкрадають. Якщо ми, львів'яни, не візьмемося разом, всі політичні сили, партії, якщо ми не візьмемося і не покажемо, що ми сопротивляємося і не будемо боротись, то нас просто далі будуть обманювати. Ось вчора на вчорашній акції ми зібрали досить багато підписів, власне, до Олега Синютки, до партії «Європейська солідарність» з тим, щоб він зробив депутатські запити і збуджував якісь кримінальні справи. Я взагалі не розумію, куди дивляться силові структури, силові органи, яких нас зараз розвелось дуже багато. Чому нас обкрадають в масштабах фантастичних, а ми всі просто мовчимо? Ми просто не опускаємо очі на під ноги і не дивимося, по чому ми ходимо. От зверніть увагу, як виглядає після ремонту вулиця Івана Франка, вулиця Підвальна. Як вона виглядає? Там Київська. Начебто Київська, там начебто є бруківка, але це не бруківка, це шматки різнокольорового каменю. Справа в тому, що колись давно вулиці замощувалися одним кольором. Тобто, якщо бруковалася одна вулиця, заключався контракт з тою каменоломкою, і це була або чорна, або червона, або сіра, або біла бруківка. Зараз от на тих вулицях, що начебто відреставровані, там є вся одночасно. Чому? А тому, що конденційна продається кудись, а привозять залишки от із тих так званих складів. Перебрані залишки, обломки різних бруківок з різних вулиць. І це просто засипають і утрамбовують або зацементовують. І от по цьому ми ходимо. Ми думаємо, що це бруківка, це насправді сміття. Нас просто обікрали. Нас за 15 років просто обікрали, як дітей. Так що потрібно щось робити, тому що лишилось дуже мало вулиць, які зберегли автентичну бруківку. Thank you.